акція. Скажіть, от якби 2018 рік був фільмом якимось, то яким? Чесно не скажу. Ну, може, жанр який? Жанр? Ух, не знаю, бойовик какой-то, наверное. Да, знаете, с таким, с бурными эпическими моментами постоянными. Неудержимые. Да, вот такого плана. О, кстати, да, вторая часть неудержимых, не третья, вторая. Вот вторая часть неудержимых подошел бы к этому году. Вообще шикарно. 2018 рік. Чим запам'ятався найбільше? Для мене запам'ятався дуже голосними подіями в моєму житті. У мене взагалі все життя перевернулося і я дуже радий. Я взагалі кожному року радий. Але цей, він був для мене самий насичений рік взагалі в моєму житті. Шенген Україна. Хороший год. Я в этом году съездила в Крым, мне очень там понравилось. Крым? Да. Як не хочу начинать политическую тему. Не будемо починати політичну тему. Слово року. Материться нельзя, да? Ну, мне не особо запомнился, было очень много работы. Дуже різко помінялось життя, як би у мене. Ну, в принципі, все, що не робиться, все робиться найкраще. А змінилося в кращу сторону? Так. Наприклад, робота помінялась, діяльність помінялась, більше грошей почали мені платити. Наша країна в цьому році стала сильнішою в десятки разів. Так? Так. А по яким пунктам можете перечислити, що саме от можна, чим українці взагалі можуть пишатися в 2018 році? У нас з'явилася армія. Ми підписали Томас, в нас з'явилася своя церква і що ще? Мені, в принципі, все устроїло. Дуже багато положительних емоцій, дуже багато іскренних добрих людей. Ну, звісно, були свої нюанси, але вполне все хорошо. 2019 рік – рік свині. Що буде у 2019-му? Давайте такий прогноз зробимо. Главное, чтобы свиньи не подложили. Так, а вы как вважаете? Ну, я считаю, что будет трудный год. Чему? Не знаю, просто так считаю. Чуйка такая. Может, типа, пожелания там на 2019 рік людям так? Людям? Да всего самого лучшего, чтобы люди стремились к тому, что ну, хотят, желают и делали сами, потому что им никто этого ничего не даст. Щоб громадяни нашої країни не про що не турбувалися, і вони знали, що країна їх охороняє, і вони себе почувають тут як вдома. Тобто не про що не турбуються, вони почувають себе під захистом. Вірте в себе і добивайтесь цілі, які поставили себе в новому році. Вот. І, звісно ж, здоров'я. Да, слово року, ну не знаю, было классно, наверное, классно. Да, это был клёвый год. Редакция.